Є відновлення національна програма для відновлення житла українців, чиї оселі постраждали внаслідок бойових дій. Чимало громадян через війну втратили будинки та квартири, та більшість з них не мають змоги відновити її за власний рахунок. Тепер в українців є можливість подати заявку через застосунок «Дія» та отримати допомогу від держави. Це державна програма є відновлення, але вона більше стосується окупованих, деокупованих територій. Але ми знаємо, що на Закарпатті зараз дуже багато внутрішніх переміщених осіб, які переїхали з початком повномасштабної війни, і напевно теж буде потрібна ця допомога, де в них можливо зруйноване житло або десь якісь були бойові дії. Подати заявку за програмою «Є відновлення» має можливість кожен українець, житло якого постраждало внаслідок воєнних дій і яке раніше не було відремонтоване за власні кошти. Людина реєструється на порталі, слідуючий етап – це відкриття рахунку в банку, потім йде огляд безпосередньо того місця, де було зруйновано або пошкодженого майна, йде комісія, яка потім перевіряє, і вже потім можна подати на порталі заявку на відшкодування майна. За додатковою інформацією, українці можуть звернутися у найближчий центр надання адміністративних послуг. Звичайно, звернутися до центру надання адміністративних послуг, які знаходяться на Закарпатті. Також вони можуть користатися порталом «Є-рекавері відновлення» на порталі «Дія». Сам алгоритм подачі заявки через застосунок або через портал «Дія». Часові обмеження там, вони визначаються, ну, згідно чинного законодавства, там розписано все на порталі. Це біля 30 днів, і людина може звернутися, обов'язково буде засідати ця комісія, про яку я вже говорив, і вона буде визначати вже суму, а також буде визначати, чи людина має можливість отримати, чи не має через цю програму. Відновленню підлягають не тільки приватні будинки, а й квартири в багатоповерхівках, кімнати в гуртожитках, а також інші житлові приміщення. На сайті «Дія» вам необхідно вказати, чи житло зруйновано повністю, чи частково пошкоджене. В залежності від об'єму робіт спеціальна комісія визначатиме, скільки коштів на відновлення виділити господарю оселі.